евакуація, виходьте. Евакуація. Господаре, хтось вдома є, евакуація, Харків. Ой, ужас, ужас. Ми проїхали, обстріл страшний. Все взривається, все летить, ми нічого не пойняли. За ніч по Овчанську було задано декілька ударів з артилерії. Зараз триває обстріл міста, артилерія, міномет працює. Вночі було також РСЗО. Є у нас на ранок один поранений, там осколок, ну, не тяжкий. Зараз його евакуйовано. Так, а итого скільки виходить? 5 чоловік і 2 собак. Вивозимо, забираємо на Богоївку. Санька, сядемо там вдвоєм з тобою десь, присядемо. Залазьте, залазьте. Всі вліземо, нічого страшного, нормально. Особлива увага Харківщині. Тривають оборонні бої, жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитись, частину просто використати для подальшого просування.